привіт! З вами монета «Українська версія», і ми сьогодні розглянемо чеську монету номіналом 10 крон. На аверсі монети в центрі зображений герб країни, коронований чеський лев і надписи на чеському «Чеська республіка». Знизу зображений рік карбування монети, в моєму випадку 1993 рік. На реверсі монети зображений собор в Бруно, столиця Моравії, побудований в 12 столітті. Знизу зображений номінал монети – 10 крон. Гурт у монети рубчатий. Сплав монети – мідь-сталь. Діаметр монети – за 4,5 мм. Вага монети – 7,62 грама. Товщина монети – 2,85 мм. Тираж монети – 70 мільйонів 1 тисяча штук. Форма – коло. Період – Чеська Республіка, 1993-2019 рік. Ціна монети – від 8 гривень 20 копійок до 41 гривні, дивлячись, в якому стані монетка. З вами були монети «Українська версія». Ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Всім удачі і всім пока!